Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Запрошую вас поглянути на філософські уявлення та вчення Еразма Роттердамського. Еразм Роттердамський. Він відкриває епоху відродження, яке характеризується поверненням людини до себе. Якщо в середні віки домінував культ Бога, а людина розглядалася як його рабиня, то в епоху відродження набуває великого значення положення про свободу волі людини, яку дарував їй Господь, якою вона мусить конструктивно користуватися. Еразм Роттердамський жив у 1466-1536 роках. Народився 28 листопада 1466 року. Його справжнє ім'я Герхард Герхардіц, точніше Герхард Герхардіц. Він був незаконно народженою дитиною. Коли йому було 4 роки, його відправили до школи у місті Гауда, а через 5 років мати відвезла Еразма та його старшого брата Пітера у Девентер та залишила у школі при церкві святого Лебуїна. У 1485 році Девентер занепастила чума. Мати Еразма померла у 1487 році. Еразм зробився послушником обителі Стейн, яка належала ордену августинських каноників. Згоду на тимчасову відлучку він отримав лише у 1493 році. До весни 1499 року Еразм вже був парижським студентом, а у 1499 році переїхав у Лондон. Там він викладав до 1514 року. З 1517 до 1536 року він мандрує по Англії. Помер Еразм 12 серпня 1536 року в домі Єроніма Фробена, сина Іоганна Фробена. Онтологічні погляди Еразма Роттердамського. У трактаті про свободу волі Еразм каже, що Боже провидіння не відміняє свободи людської волі, свободи вибору, та як без цього, так як без цього втрачає всякий смисл усі Божі діяння, зафіксовані у Писанні. Втрачають також зміст поняття гріха, покарання, добродіянь. Початок та кінець людського життя у руках Бога, але його течія неможлива без вольових дій людини. Гносеологічні уявлення Еразма Роттердамського. Своє вчення Еразм часто називав філософією Христа. В цій філософії Христа він закликав до відродження
ідей та ідеалів першопочаткового християнства, котрі були забуті католиками та замінені формальними обрядами. Нормальна людина повинна підіймати себе до ідей, зафіксованих у священному писанні. А для цього потрібно повністю, а не у відривках, прочитати Святе Писання, причому на рідній мові, а не на латині. Методологічні переконання Еразма Роттердамського. Мудрість не повинна бути ускладнена силогізмами. Мудрість можливо почерпнути лише із Євангелій та писань святого Павла. Важливе значення Еразм Роттердамський приділяв практичним наукам, як можливості змінити світ. Вважав, що необхідно застосувати принципи наукового досліду до Біблії та створення точного тексту. Погляди на людину. У своєму комедійному творі «Похвала безглуздості» Еразм Роттердамський говорить, що у цьому світі, що у цьому житті людиною може називатися лише той, хто одержимий безглуздістю. Тому безглуздість і славить себе як рушійна сила усіх людських вчинків. Проблеми суспільного розвитку. Еразм Роттердамський показує необхідність радикальної реформи церкви. Він сподівається облагородити церкву, яка погрузла у хаосі, повернути її до євангеліївського вчення. Людину робить християнином не поклоніння святим, а його християнське життя. І разом малює картину прекрасного, створеного для радості та насолоди світу. Аксіологічне бачення світу. Найбільшою цінністю для Еразма Роттердамського є Бог та воля людини. Початок та кінець життя людини цілком лежить у руках Бога, але течія життя залежить від вольових дій людини. Праксіологічні позиції Еразма Роттердамського. Практична діяльність неможлива без визначення мінімуму свободи волі та людської моралі. Людина зобов'язана безперервно напрягати свою волю силою розуму, як би не збивала його з пантелику всемогутня безглуздість, нічого через міру. Ця теза покладена в основу етики Еразма Роттердамського. Короткі висновки. Еразм Роттердамський приймає в якості першооснови і рушійної сили розвитку всього сущого Бога. Разом з тим, він надає великого значення вольовим діям людини. Тут помічаємо ми своєрідний дуалізм. Бог – першооснова, але людина є виконавцем Божого провидіння, має певну самостійність. Друге. Еразм Роттердамський закликав до ідей та ідеалів першопочаткового християнства. Читати священне писання на рідній мові. Надавав Еразм Роттердамський значної уваги практичним наукам,
з метою змінити світ на більш досконалий. Третє. Еразм Роттердамський відроджує сократівську традицію іронії та глузування над таким недоліком людини, як безглуздість. Він розглядає безглуздість. Тим не менше, в якості рушійної сили суспільного розвитку. Четверте. Еразм Роттердамський був прихильником реформ як церкви, так і держави. Він прагнув до оновлення життя людини на принципах свободи волі, людської моралі та поміркованості в усьому.